Це Тарас Михайлик. Подачок на Іванчик. Шевченко в дотик. Удар. І м'яч від цієї донецької команди. От швидкісна атака. Динаміці, комбінація. І Артем Мілевський після пасу Андрія Шевченка відкрив рахунок у матчі. Перший і єдиний гольовий епізод, але цього вистачило в першому таймі. Вистачило, щоб одна із команд повела в рахунку. В даному випадку київське «Динамо». Ну от і грали в дотик, грали дуже швидко. І Мілевський справді розстріляв п'ятого. Зараз подивимося ще раз у повторі цей епізод. Подивіться, Михайлик, Шевченко одразу ж, ну, власне, можливо, не навмисно вийшов цей пас. Можливо, Шевченко хотів прийняти, але вийшов пас у дотик, і Мілевський, подивимося ще раз, цілком нормальний пас вийшов, і Мілевський, на більше ми про це вже і говорили.